І трохи космічних новин. Компанія SpaceX запустила на орбіту одразу 143 супутники. І це з однієї ракети. Запуск відбувся на мисі Канаверал в американському штаті Флорида. Після відокремлення першої ступені ракети приземлився на морську платформу. Зазначив, що попередній рекорд із запуску супутників встановила індійська місія. У 2017 році вона вивела на орбіту 104 супутники.